Один зі спортзалів Кропивницького, який продовжує свою роботу в період війни. Кількість відвідувачів скоротилася в 10 разів. Частково зменшився і персонал. З нашою командою було обговорено питання, хто може працювати, хто ні. Дехто з різних причин не перебуває в місті або країні, але вони всі залишаються нашою командою. Ніхто не звільнений, всі зарплати зберігаються. Хто не уволен, всі зарплати їх зберігаються. Гарік каже, не планує зупиняти роботу закладу, тож розуміє, що понесе збитки. Буде брати кредит. За одним із тих, що вже має, йому повідомили про кредитні канікули. Доки йдуть воєнні дії, відсотки 0-0-0. На таку ж систему сьогодні перейшла більшість банків України. Наразі фінустанови оголосили кредитні канікули щонайменше на 3 місяці. Далі по ситуації, пояснила Суспільному директорка департаменту фінансової стабільності НБУ Привінда Дашова. Що стосується кредитування, то сьогодні перевага надається все ж таки підприємцям. Зокрема, залежатиме від типу бізнесу. Першочергові потреби, такі як, знову ж таки, продукти харчування, виробництво їхнє, або сільгоспвиробники, наприклад, або якісь товари першої необхідності, медичні товари, то банки налаштовані все ж таки кредитувати в цих галузях, підтримувати виробників, давати їм ресурси, залежатиме від банку до банку, на яких умовах. Однак вплинути на банк НБУ не може, тому в кожній фінустанові свої правила. Ознайомитися з ними можна на сайті або у самому відділенні. Втім, сьогодні відкриті вони не скрізь. Зокрема, у столиці знайти працююче відділення банку майже нереально. Національний банк України пояснюється тим, що піклується про безпеку персоналу та відвідувачів. Тому у містах, де є найбільший ризик, відділення не працюють. Проблеми в цьому немає, оскільки нині через цифровізацію держави майже всі банківські дії, в тому числі й операції з кредитами, можна провести в мобільних додатках. У випадку, якщо великі кредити на період воєнного стану не надають, є інші можливості отримання коштів. По картах універсальних, карти універсальні на сьогодні працюють, ліміти кредитів на сьогодні працюють. По бізнесу також ліміти кредитні всі відновлені по клієнтах і працюють. Однак працівники банків закликають українців не зловживати цими лімітами та кредитними канікулами, якщо в цьому немає необхідності. Раніше було право, вирішила повністю погасити. Ага, і погасили сьогодні, є така можливість, так? Так, звичайно. За даними НБУ, зріст знятих кредитних та власних коштів спостерігався лише в перші 2 дні. Загалом буму не очікують, оскільки люди почали значно менше витрачати. Ситуацію з кредитами називають контрольованою. Дарина Коломієць, Ірина Жуковська, Андрій Бодак, Діана Ярошенко, Олександр Сметаненко. Єдині новини на Суспільному.